Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. З вами в студії я, ведуча Соломія Струс. До всесвітньої акції «Мільйон дітей моляться вервицю» долучилися тернополяни. У ці хвилини розпочинається молитва. Наші кореспонденти зараз перебувають у тернопільському храмі Української греко-католицької церкви на масиві Східному. Дивіться, що там відбувається. Як ви бачили, там зібралися діти із Марійської дружини. Мабуть, зараз вони тільки готуються до молитви. Молитовну ініціативу започаткував святіший отець Папа Франциск. Цього року він проголосив жовтень місійним місяцем. До молитовної ініціативи на Тернопільщині долучилися понад 5 тисяч дітей, повідомила сестра Софія з хатихичної комісії Тернопільсько-Зборівської архієпархії. У Тернополі відбулася акція «Жінки Тернопільщини разом проти раку грудей». Ініціювала її обласна громадська організація жінок-інвалідів «Донна». Про це повідомила голова правління цієї організації Марія Линда. За її словами, захід присвячений Всесвітньому дню боротьби з раком грудей, який відзначатимуть 20 жовтня. Це волонтерки Донни. Вони на театральному майдані роздають тернополянкам запрошення на безкоштовний огляд у лікаря-мамолога та УЗД молочної залози. За 2 години роздали 50 запрошень. Запрошення до онкодиспансеру на проходження безоплатного проходження мамолога-онколога ОЗД від 18 жовтня, включно по 10 листопада. Значить, жінка повинна відвідати вулицю Купчинського, 8, онкодиспансер. Тернополянка Софія Микита розповіла, прийшла на Майдан, щоб підтримати акцію, попередити жінок, щоб вони вчасно зверталися до лікаря. Тому 2,5 роки почала мене боліти грудь, і я пішла сама до мамолога, зробила, і не направив, зробили УЗД, то все, і виявили, невеличку пухлинку, але виявили. Тоді пішла до лікаря, він подивився і каже, треба оперувати. І так пішло. До операції було 2 хімії, потім операція, потім знов 2 хімії. І Богу дякую, вже 2,5 роки пройшло, і я задоволена. 56 жінок взяли участь у марші проти раку грудей. Вони пройшли від театрального майдану до площі героїв Євромайдану. Це Тернопільський обласний онкологічний диспансер. Тернополянка Наталія Бугера прийшла вперше на обстеження до мамолога. Запрошення отримала під час акції на Майдані. За її словами, потрібно заздалегідь займати чергу та записуватись на УЗД молочної залози. Тому що рання діагностика рятує життя людей. Вчасно поставлений діагноз допомагає вчасно правильно отримати лікування і подовжити життя пацієнта. Я тут вперше в такому закладі, не дуже приємно, але це дуже потрібно для людей, для жінок, особливо після 40 років. Людей на обстеження дуже багато, тому що зараз люди і жінки свідомі, але всі чекають, і я зайняла чергу. Я думаю, що я дочекаюся. Микола Подолян – лікар-мамолог, онкохірург вищої категорії першого хірургічного відділення цього онкологічного диспансеру. Розповідає, щоб дізнатися, злоякісний процес відбувається в молочній залозі чи доброякісний, використовують УЗД. В онкоцентрі для цього працюють 3 кабінети. УЗД в середньому у нас проходить в день, якщо взяти все разом УЗД, десь приблизно біля 80-90 жінок, які проходять обстеження з раком молочної залози. Можу впевненістю сказати, що ті жінки, які прийшли в ранніх стадіях, на початках хвороби, вони лікуються і рахуються практично здоровими жінками. Це проблема зараз у жінок номер 1. Тому що по Україні зараз знаходиться на обліку біля 14-15 тисяч жінок,
які хворіють раком молочної залози, в Тернополі, в Тернопільській області, десь приблизно 250-260 виявляються жінок з раком молочної залози, які захворіли вперше взяті на облік. Марія Котенко, Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Марії Линди, вперше таку акцію на Тернопільщині провели у 2010 році. Тоді в ній взяли участь 40 жінок. Громадську організацію «Донна» створили в серпні 2006 року, щоб надавати психологічну допомогу і забезпечувати безкоштовним протезуванням жінок, які пережили ампутацію грудей через онкологічне захворювання. Нині в області проживає 7060 жінок, в яких ампутовані груди, повідомила Марія Линда. Тернопільська команда перемогла на 9-му обласному чемпіонаті бригад екстреної медичної допомоги, який відбувся в Тернополі. Друге місце посіла медична команда з Борщова, третє – команда з Копиченців. Участь у чемпіонаті взяли 17 команд з Тернополя та 16 районів області. У кожній команді по два фельдшери та водій карети швидкої. Учасники виконували теоретичне завдання, писали тест та три практичних, за умовою яких надавали допомогу травмованим. Кожне практичне завдання треба було виконати за 10 хвилин. Роль травмованих під час двох завдань виконували студенти медичного університету. На змаганнях була наша знімальна група. Перед початком кожного практичного завдання судді дають учасникам картку із легендою. У ній написано, що трапилося з людиною і які в неї травми. Постраждала вказує на незначну припухлість і біль у лівій половині шиї, неспокій серцебиття. Бригада приїхала на виклик через 7 хвилин. Жінка знаходиться посеред галявини, просить про допомогу. Завдання виконує сьома команда із Тернополя. Завдання бригади – допомогти людині, яку вкусила гадюка. Зараз вас потребує. Садуємо. 1 мл фентанілу. Міряємо тиск. Так, все. Фентаніла, правда? Вводимо. Запрокинули. Находимо персневидний відросток. І між персневидним і щитоподібним місце проколу. І фіксуємо. Фіксуємо. Ставимо флакон з відрощином. Я вводила гормони, антигістамінні препарати, адреналін, місцеву на шиї знеболювала, місце укусу, обробка рани, подача кисню. Я виконую роль водія. Я їм допомагав там підносити медичні інструменти, там медичну апаратуру і що там мені казав керівник бригади. Що має право робити водій на даний момент, там, зафіксувати голову, заспокоїти пацієнтку в першу очередь. Ну, команда в цілому впоралася, команда працювала злагоджено. Приємно, що молоді працюють по сучасних алгоритмах, знають, в принципі, медикаменти, надали допомогу пацієнтці. Це завдання виконує бригада швидкої зі Збаразького району. Фельдшери Володимир Моспанко, Юрій Постумен та водій Микола Мавдюк. Вони повинні надати допомогу велосипедисту, якого збив автомобіль. Травми, перелом стегна із вираженою артеріальною кровотечею, травма хребта та черепно-мозкова травма. Найперше медики накладають жгут для зупинки кровотечі, шини для імобілізації кінцівок та комірець для фіксації шиї. Транспортування на щиту для зменшення травматичності і плюс надання медикаментозної терапії, протишокової, знеболювальної різної. Ми надали йому невідкладну першу допомогу і більш-менш стабільному стані транспортуємо в лікарню. Якщо хворий не дихає, тоді приступає до реанімації. В загальному бригада спрацювала непогано. Помилки були відносно несуттєвими, які не погіршували відносно стан хворого. Основна була помилка в тому, що, можливо, трошки несвоєчасно була проведена корекція дихальних порушень дихання. Це бригада швидкої допомоги із Шумська. Їхнє завдання – врятувати людину, яку в ногу і в руку вразив струм, що дійшов до серця, і це призвело до зупинки кровообігу. Ми підійшли, оцінка дихання, пульсу, електромоніторинг. Те, що саме основне, ми все зробили. В кінці після реанімаційна допомога бажала би чогось кращого, але давайте почнемо з того, що вони завели то серце. Змагання тривали до 15-ї години. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 250 осіб взяли участь у ході за свободу в Тернополі, повідомила членкиня громадської організації «Відродження нації», яка ініціювала акцію Оксана Шлюсар. Мета акції – привернути увагу до проблеми торгівлі людьми. На Тернопільщині захід проводять втретє. Більше про це в сюжеті Світлани Лазорик.
Акція «Хода за свободу» розпочалася на театральному майдані. Декларацію свободи зачитує тернополянка Людмила Пиріг. Людей таких, як ти і я, продають та купують наче товар. Людей таких, як ти і я, в цьому місті, в нашій країні. Але ти і я сьогодні тут з певної причини. За моєю спиною формуються дві колони. І буквально за кілька хвилин вони рушать до вулиці Руської. Йдуть бульваром Шевченка, далі вулицею Руською. Під час ходи волонтери роздають інформаційні листівки. Я сьогодні роздаю листівки для того, щоб люди дізналися про таку проблему, як торгівля людьми. Нам про цю акцію розповіла директорка, і ми прийшли зі своїми одногрупниками, щоб підтримати цю акцію. Медтехнічний університет також приєдналися до акції «Ні торгівля людьми». Наші студенти також в кількості 15 чоловік прийшли підтримати цю акцію і, можна сказати, таким чином висунути свій протест торгівлі людьми і допомогти тим людям, які дійсно потребують допомоги в сьогоднішніх умовах, знаходяться в таких ситуації, можна сказати, незручній, непривабливій. І ця наша хода, ця акція – це є підтримка тих людей, які дійсно потребують допомоги на сьогоднішній день. Завершується хода на театральному майдані. Директорка з розвитку громадської організації «Відродження нації» Оксана Шлюсар каже, що ця акція спрямована на підвищення рівня обізнаності тернополян щодо проблеми торгівлі людьми. За її словами, на Тернопільщині 15 осіб отримали статус постраждалих від торгівлі людьми. Цей статус передбачає допомогу у психологічну, матеріальну допомогу, якщо людина надумала започаткувати кримінальне провадження по статті 149, а також допомогу щодо реабілітації. І якщо на рівні держави, то цей статус дає можливість отримати матеріальну допомогу в розмірі 3 мінімумів зарплатних і також передбачено лікування такої людини у реабілітаційному центрі МОМ. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. За останніх 28 років від торгівлі людьми постраждали 230 тисяч українців, повідомила керівниця «Відродження нації» Галина Кравець. За її словами, «Хода за свободу» відбулася сьогодні у всіх обласних центрах України. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. Тоді я розповім більше інформації. Також заходьте на наш сайт і Facebook сторінку UA Тернопіль. До зустрічі о 19-й.